У соцмережах анонсували збір світлин для фотоальбому «Ужгород-2025». Професійних фотографів та любителів просять завантажувати фотографії у Фейсбук у групу «Фотоальбом Ужгород. Збираємо фото разом». Там створено 12 папок, кожен місяць окремо. Кращі світлини вибиратимуть спочатку користувачі вподобайками. Експертна ж група вибере фото переможця, яке стане світлиною місяця в календарі. Головна умова технічна – це вони мають бути ось такої альбомної або пейзажної орієнтації. Тому що багато хто надсилає вертикальні, але календар у нас ось такого формату, тому просимо, ну, традиційно пейзажі завжди знімалися в горизонтальній або альбомній орієнтації. Ось такі фотографії. Не треба нам надсилати смітники, розбиті дороги. Ми їх бачимо, але не хочемо їх бачити в календарі. Хочемо бачити наш Ужгород гарним. Таким, як ми його любимо. Це вже втретє видадуть такий календар. Матиме він також благодійну складову, як і попередні. Ну, минулому році, наприклад, великий тираж віддали руху підтримки закарпатських військових, і вони його там за донати розповсюджували, збирали таким чином кошти на військо. Будь-якому випадку благодійна складова буде і тут присутня. Ми поки що збираємо матеріал, а вже подробиці будуть трошки згодом.